Далі йдемо до обговорення у нашій студії. Дмитро Шульга, директор Європейської програми Міжнародного фонду відродження. Пане Дмитре, вечір добрий. Маємо зв'язок з паном Дмитром чи не маємо? Зник зв'язок. Зараз спробуємо відновити. Добре, є пан Дмитро. Пане Дмитре, вечір добрий. Чи чуєте, бачите нас? Здається, все гаразд уже, так? Добрий вечір. Давайте поговоримо про дуже цікаву соціологію, так, яку оприлюднили, зокрема, і ЗМІ європейські. Чимало питань ставили громадянам Європейського Союзу, мешканцям ЄС щодо українців, наскільки вони позитивно нас сприймають, чи бачать вони Україну в Європейському Союзі. Давайте спочатку на загал, тобто не будемо розходитися по пунктах, наскільки на нашому боці мешканці Європейського Союзу, чи є ще наші противники там, чи залишились вони, якщо можна так сказати? Ну, по даних цього опитування, це опитування Євробарометра, це офіційний орган, по суті, справи Європейського Союзу, який замірює громадську думку в усіх країнах-членах Європейського Союзу з різних питань, які на порядку денному в Європі. От ці дані за опитування станом за квітень, і вони показують насправді достатньо унікальну єдність європейців, європейських громадян щодо відношення до України, щодо підтримки України, щодо засудження цієї війни, яку розв'язала Російська Федерація, і щодо, в принципі, сприйняття України як майбутнього члена Європейського Союзу. От якраз скільки євросоюзівців, скажімо так, бачать нашу країну в Унії, якщо можна, по відсотках? Ну, дивіться, по-перше, ми бачимо, що загалом в Європейському Союзі 89% громадян ЄС симпатизують українцям. Тобто загалом дуже позитивне сприйняття, відношення, ставлення до українців як народу, як нації. Очевидно, це такі цифри, які змінилися. Тобто до війни, ну, ми не бачимо, нема такого, не було такого опитування Євробарометра до війни, яке можна було співставити, але по інших опитуваннях можемо розуміти, що такої ситуації раніше не було. І так само не було такої ситуації, коли ми от зараз бачимо по опитуванню 66% громадян ЄС підтримують членство України в Європейському Союзі, коли вона буде до цього готова. Ну, формулювання трошечки оптичне, в тому сенсі, що зрозуміло, що це не членство прямо завтра. Але тим не менше, в принципі, 2/3 громадян Європейського Союзу висловлюються за те, щоб в майбутньому Україна була членом ЄС. Це той рівень, який, ну, безпрецедентний, раніше такого до війни такого рівня точно ми не могли очікувати. Пане Дмитре, якщо говорити по країнах, чи спрацьовує тут правило, що країни-сусідки України, вони більше підтримують нас, аніж, наприклад, далекі десь держави, як от там, не знаю, на крайньому заході Португалія, скажімо? Так, оце насправді не сюрпризів, які показує це опитування. Це насправді дійсно дивно, можливо, здається. Але Португалія, яка від нас чи не найдальша, географічно, насправді підтримує найбільше, тобто, ну, громадяни Португалії, їх аж 87% громадян, які підтримують Україну як майбутнього члена Європейського Союзу. Це найбільший відсоток, це навіть більше, ніж в Балтії або в Польщі. Ну, трошки більше, там не набагато менше, насправді. І ще раз підкреслю, у всіх країнах, членах ЄС, більшість абсолютно, тобто більше 50% громадян підтримують вступ України до ЄС в майбутньому. Єдине виключення – це Угорщина. Там найнижчий рівень порівняно підтримки цього сценарія. Але і там це 48%. Це все одно це відносна більшість. Це не більше 50%, але це все одно відносна більшість, тому що це більше, ніж кількість противників вступу України в ЄС. Тому можемо сказати, що в принципі у нас є абсолютна більшість підтримки, але дійсно трохи певні сюрпризи, тому що ми, ну, так була у нас традиційно раніше і зараз уявлення про те, що Західна Європа нас, мовляв, менше підтримує, ніж Східна. Ні, тут насправді багато нюансів, які показують якраз в цьому опитуванні, що Західна Європа нас підтримує не менше, а часом навіть більше, ніж деякі країни Східної Європи.
Ну, тут здивуванню немає меж, коли ти заглиблюєшся в ці цифри, вони відверто дивують, якщо чесно. Що Північна Європа нам каже? Країни, які такі холодні у всіх сенсах. Північна Європа абсолютно... Фінляндія, Швеція і інші. Я ж кажу ще раз, всі країни, які були опитані щодо цього питання, фактично єдині. Тобто тут великої... Ну, скажімо так, великого розриву немає. Тобто, по суті, можна сказати, що Європейський Союз єдиний в цьому питанні щодо того, що Україна має бути членом ЄС. Відмінності деякі там відсотки плюс-мінус. На одному фланзі у нас, умовно кажучи, Португалія, Естонія, Латвія, Польща, Ірландія, що цікаво, теж дуже багато, Мальта, Фінляндія, Хорватія. Оце ті, хто найбільше мають відсотки, якщо подивитися, це 80 або майже 80% підтримки. З іншого флангу це Угорщина, Болгарія, Люксембург, Австрія, Греція, Словаччина. Це ті, що трошки менше, але знову ж таки, там це більше, ніж 50%. Ну, в Угорщині трошечки менше. Всі решта це посередині, але це посередині, це на кшталт Німеччина, Франція, Нідерланди. Це традиційно скептичні країни, але і там це більше 60%, або майже 60%, або більше 60% населення за вступ України до ЄС. Це, ну, це насправді сенсаційні цифри, тому що це, мені здається, найбільший аргумент зараз у нас для комунікації з політиками, урядовцями цих країн і парламентаріями цих країн в Франції, Німеччині і Нідерландах, які зараз мають приймати ключове рішення щодо надання нам статусу кандидата в червні місяці цього року. Мені, знаєте, в цьому випадку найцікавіше, чим Люксембургу не вгодили з такою їхньою позицією. Ну, теж цікаво проаналізувати. Ну, це ще раз кажу, це не те, що не вгодили. Ми йому теж вгодили, там аж 52% за вступ до України до ЄС. Тобто так само абсолютно більшість. Просто порівняно з Польщею чи з Португалією це трохи менше, але це все одно це більшість абсолютно. Тобто там так само більшість люксембуржців за вступ України до ЄС. Питання дражливе для деяких країн і політиків постачання Україні зброї, особливо важкого озброєння. Я, наскільки розумію, пункт цей теж був. Запитувалися мешканці Євросоюзу, чи підтримують вони ідею надання нам того чи іншого озброєння. Що тут маємо? І може якісь приклади яскраві будуть? Я маю на увазі, там, можливо, громадяни деяких країн можуть простимулювати можновладців діяти трошки швидше і рішучіше. Так, от тут якраз ситуація більш різноманітна, ніж ситуація з запитанням про майбутнє членство ЄС. Там у нас, по суті, єдність одностайна достатньо серед країн. А от стосовно такого відповіді на питання, як воно було сформульовано, чи ви згодні, що Європейський Союз має фінансувати закупівлю та постачати зброю Україні? І от на це питання, в принципі, є більшість, абсолютно більшість країн відповідає позитивно, громадяни абсолютно більшості країн ЄС відповідають позитивно, але не всі. От найбільш позитивно відповідають на це питання, найбільш позитивно Фінляндія, окремо громадяни Фінляндії, країна, яка не є в НАТО, але буде намагатися виступати, як ми знаємо, ближчим часом, і також Балтійські країни. Ну, тут нічого дивного, я думаю, немає. І більшість країн, більшість громадян інших країн-членів ЄС так само має тут, причому таку абсолютно теж підтримку, тобто теж більше 50% за. Але є країни, які не є громадяни таких країн, які не поділяють цю думку, і там достатньо багато противників закупівлі і надання зброї Україні. Це в першу чергу Болгарія і Кіпр, як ми бачимо по опитуванню. Це дві країни, де значно більше противників цього, ніж прихильників. І тут нам дійсно треба звернути увагу саме на Болгарію і Кіпр. Це, до речі, корелює з тими ж іншими питаннями, там, де запитують про те, хто відповідальний за цю війну, чи погоджуються респонденти з тим, що російська влада несе відповідальність за цю війну. У Болгарії і Болгарії і на Кіпрі теж меншість схильна вважати, що російське керівництво відповідальне за цю війну. Трошки краща ситуація в Греції,
краще в Угорщині, в Словаччині, але теж не все так добре. Тобто тут немає одностайної підтримки надання зброї Україні серед громадян. Ми, до речі, бачимо, що серед в урядах часом є більш відповідальна політика, тобто та ж сама Словаччина, ми знаємо, що надає нам озброєння. Але з громадянською думкою там не все так просто, ми це теж маємо розуміти. Ну там Словаччина, до речі, якось не дуже приємно дивує останніми часами, особливо те, що стосується там нафтових заборон. Ви знаєте, з Кіпром мені, наприклад, все дуже зрозуміло. Я коли перший раз там був, то коли виходиш з аеропорту, заходиш в місто, то не дуже розумієш, чи точно ти прилетів на Кіпр. Особливо там всі вивіски фактично російські удубльовані, і орієнтувалися вони так само на чималий шмат росіян, російських туристів, так само і з паспортами. Там історія цікава, видачею кіпріотських. Ну таке, є поле для роботи. І скажіть, що, будь ласка, одне таке важливе питання, як відмова Європейського Союзу від російського газу. Теж внесли в цей опитувальник газова незалежність ЄС. Те, що на що не наважуються поки що європейські чиновники, кажуть, що швидко це зробити неможливо. Що думають мешканці ЄС про таке? Тут знову ж таки бачимо повну одностайність громадян всього ЄС у всіх країнах. Навіть в таких країнах, які, як ми вже згадували, не дуже підтримують громадяни надання озброєння Україні, але навіть в таких країнах, як Кіпр, як Болгарія, Словаччина, Угорщина, скрізь у цих країнах є абсолютна більшість громадян, які виступають за зменшення залежності ЄС від російського газу і нафти. Більше 50% однозначно за, навіть більше, там навіть більше 60% в тих країнах деяких. Ну і в цілому по Європейському Союзу такі загалом, якщо дивитися по загальній цифрі, це 85% громадян ЄС поділяються на таку думку. Тобто це хтось телефонує пану Дмитру зараз. Позиція всіх громадян ЄС. Ще раз, 85% за те, щоб відмовлятися від російських енергоносій. А є якісь країни, де не в захваті від цієї ідеї, чи немає таких? Ні, нема. Це абсолютно єдина позиція у всіх країнах. Навіть такі країни, які мають тут відносно менші, ну, мовно кажучи, там Словаччина, Болгарія, Угорщина, знову ж таки, але і там це 60% за таку ідею і більше. Тобто, все одно це, можемо казати, трошечки менше, ніж, умовно кажучи, в Польщі чи в тій же Португалії, як не дивно. Можливо, Португалія, знову ж таки, тут в лідерах, тут взагалі 90, майже 100%, там 96% громадян вважає так, що треба відмовлятися від російських енергоносіїв. Бачите, Португалія дивує. Цікавий португальський феномен, треба його вивчати прискіпливіше. Можливо, це наша діаспора там така активно інформує. Ну, варіантів може бути багато, скажімо так. Я вам дуже дякую за цей аналіз. З нами на зв'язку був Дмитро Шульга, директор Європейської програми Міжнародного фонду відродження. Ми говорили про величезне, масивне соцопитування, офіційне, проведене офіційним органом Європейського Союзу, яке має для нас в більшості позитивний план, тому що більшість євросоюзівців, скажімо так, мешканців Європейського Союзу, підтримують вступ України до Унії. В інших питаннях менші відсотки, але все одно ми бачимо, що якихось відверто антиукраїнських настроїв мешканців ЄС немає.